Вітаю з Днем Святого Миколая! Нехай частіше в житті трапляються дива, а ти ніколи не втрачай віру в них. Нехай настрій завжди буде святковим. Нехай твоє життя буде щасливим в рідній Україні, але без війни. Бажаю добра, радості, світлих надій, щирої любові рідних. Нехай Господь дарує всім українцям витримки, міцного здоров'я, достатку та миру, та найшвидшої перемоги. З Днем Святого Миколая! У небі небі темному, де ходить Миколай, листів вже назбиралося, хоч вогнище скидай. А в тих листах написано мільйони побажань, за голову хапається старенький бородань. Колись в молитві радісній прохали дітлахи отримати цукерочки, ведмедики, ляльки, чи пряника, чи коника, чи книжечку, чи м'яч. Тепер таке прохають всі, що хоч сідай і плач. Данилку он з Тернополя замовив гіроборд, і це серед замовлень ще далеко не рекорд. Прохає Настя лялечку, таку немов жива, і у Старця Небесного сипіє голова. Бо він пройшов крамницями, у тетерів від цін, та ж народити справжню дешевше буде всім. В листі від Олі Скромниці якийсь магічний лол, і ноутбук дописано «Старець за валідол». Тут просить Вітя Лего, Наталя Чичіла, Олежик дрон потужний для себе заважав, Іринка хоче епла, не старшого, ніж 6. Сашко боксерську грушу, щоби зганяти злість. Ігорчик про наушники фірмові попросив, щоб не якась дішовка в листі наголосив. Олеся хоче шубку і ляльці, і собі, і золоті прикраси, і пірсинг на губі. Василько просить тачку, щоб їздили батьки. Поставили задачку старому малюки. І журиться старенький на хмарці крижаній. Ніяк не зрозуміє він, коли ж відбувся збій. Чи може сам і винен? Бо тупо завтикав, коли літ з 20 тому він скромність роздавав. І діти виростали, батьками стали всі. Не вміють відмовляти ні дітям, ні собі. І просять в Миколая без міри ще і ще. І забувають часом, з чого почалось все. Коли на перше місце велична і свята ставала дуже скромна сердечна доброта. Коли святий Микола від себе відбирав і всім нужденним, бідним у скруті помагав. У небі небі денному, де Миколай живе, великий жовтий місяць усміхнено пливе. І старець посміхається, багато бачив він. Листи згрібає жменями, розпалює камін. Йому, старому й мудрому, все видно ізгори. Він знає, тільки обрані отримають